Країна живе, країна говорить, країна змінюється. З понеділка по четвер. Ви готові йти до кінця? Ніколи не лишатися осторонь. Так, звісно. Разом. Боротися за правду. Вони не могли замерзнути. Моя версія – те, що їх вбили. Де оті всі державні структури? Позаду вас. Я прошу правди, раді дитини. Поважати людську гідність. Її завалили на пол, рукою душили. Ви намагаєтесь обдурити хвору людину. Ви гвалтували кого-небудь із дітей? Допомагати, не здаватися, шукати вихід. Знайдіть сили і подивіться один одному в очі. Змінюватись, аби країна змінювалась разом з тобою. Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз. Справжні герої, справжні історії. Шок. Справжні долі. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.